вечора. Я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР. І в ефірі Даниленко Лайф. Сьогодні ми будемо говорити про війну і мир, розведення, формулу Штайнмайєра і багато інших актуальних подій. Назвався Степан Хмара, депутат першого, другого, четвертого скликань, герой України, дисидент. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Отже, розведення триватиме, але не вздовж всієї лінії фронту, а ділянками. Про це сьогодні сказало українське військове командування. Давайте послухаємо. Керівник Генштабу і міністр оборони сьогодні коментували, що буде відбуватися згідно з домовленостями, які були укладені в Мінську. Відраховуйте 7 діб. 7 діб має бути тиші. Але після того починається тільки розведення симетричне. Якщо раптом та сторона не виконує щось, це все робиться під егідою, під контролем ОБСЄ. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Отже, влада поїхала агітувати за той план, який є у неї зараз з приводу війни, і каже, що вдається досить успішно це робити, і мешканці за відведення військ. Як ви гадаєте, чим закінчиться вся ця історія з відведенням формули Штайнмайєра і так далі? Україна зможе домогтися зустрічі з Путіним, як цього бажає Володимир Зеленський? Він очікує на зустріч у Парижі вже цього місяця в Нормандській четвірці. Ну, в принципі, це помилковий шлях, бо це йти по стопах вимог Кремля. Тобто агресор, який прийшов, зайняв наші території, наніс нам колосальних збитків, який зайняв наші території, нам диктує умови. Розумієте? Ми виглядаємо, і йдучи на поступки, приймаючи правила, які сам навіть ті формальні, які були домовлені про тимчасове перемир'я, я маю на увазі Мінський договорняк, як ми назвали, вони ж не виконують першого пункту припинення бойових дій. І скільки було, десятки було так званих перемир, і жодного дня не було такого. Сили і засоби відійдуть туди, де вони були в 2016 році. А я нагадаю, що в 2016 році, так само у жовтні, сторони домовилися про розведення, і воно таки відбулося в Станиці Луганській, в Петрівському і Золотому, так само, як і зараз. До тієї самої лінії сили і засоби відійдуть, коли будуть створені відповідні умови. Поки що таких умов немає, але Росія заявляє, що саме Україна зриває домовленості, оскільки туди приїхали, як було сказано в заяві Пескова, нацбати, і зривають таким чином мирні домовленості. Хто зриває мирні домовленості? Безперечно, Росія буде намагатися замилювати очі і тим людям, які не розуміють, в тому числі і в Росії, і насамперед міжнародної громадськості, відводити увагу від того, що, як кажуть, вовк, не звертайте на мене уваги, я можу ходити між вівцями, я для них не становлю загрози жодної. Я ще раз кажу, що наша влада, я хотів сподіватися, що вона не буде повторювати помилок попередньої влади. Тому що на те, що погодилася наша влада і нічого не робила, 5 років тільки намагалася апелювати до міжнародної громадськості, в той же час не виконуючи домашнього завдання, де показати, що агресор і ми відносимося до агресора так, як належить. Друге, апелювати, тобто вести інтенсивний наступальний дипломатичний наступ. Нагадувати міжнародній громадськості, лідерам західних держав, особливо європейських, а також Сполученим Штатам, що ми жертва агресії, і Росія вперше після Другої світової війни пішла на порушення після Другої світової війни встановленого відповідного порядку, а також Гельсінського акта заключного про непорушність післявоєнних кордонів в Європі. Європа і Сполучені Штати усім своїм виглядом
Кажуть Україні, що вони втомилися слухати одне і те саме протягом 5 років. А я хочу сказати, дає добро на прямі переговори Путіна з Зеленським, Зеленського, точніше, з Путіним. А Європа хоче теж посадити їх за стіл переговорів, щоб вони до чогось домовились. І те, що відбувається зараз, нинішні домовленості Мінські, вони ведуть до того, що це жест доброї волі з боку України, для того, щоб Путін повірив. Мені було сумно і прикро слухати, як Трамп сказав, а ви там з Путіним домовляєтесь. Ну, президент би сказав, вибачте, пане президенте, але без вас ми з ним не домовимось. Це ви маєте поставити на місце агресора, і я сподіваюся, що американський народ пам'ятає наш добрий жест, на якому ваша оборона зекономила сотні мільярдів доларів, коли ми відмовилися від свого ядерного потенціалу. Тому ми просимо вас дійсно виконати свої обіцянки попередніх наших президентів і все-таки ставити агресор на місце. Світового співтовариства, в тому числі першого лідера світового демократичного співтовариства Америки, є такі засоби. Тому тиск на Росію має бути адекватний і агресивний поведінці. Тільки так можна зупинити. І, наприклад, ви знаєте, такі треба використовувати. Ми маємо не думати, що нас хтось захистить, як ми будемо просити, поможіть нам. А ми маємо реагувати. Ми маємо, знаєте, як нас заганяють в кут всі. Росія само собою, і Захід хоче нас розмінювати. Я хотів і сподівався, що, наприклад, коли ганебна була заява Макрона перед своїми дипломатами і так далі, що Росія настільки демократична, вона частина Європи і так далі, і його заявки, що треба повертати Росію в G8, що треба не ображати Росію, бо це частина Європи, європейської культури, європейських цінностей, треба нагадати. І в такому випадку можна було реагувати двояко. Мала би бути нота протесту від України. На такі заяви, на таку поведінку нам нічого втрачати тут. Ми маємо серйозно захищатися, але з позиції, так би мовити, гідності захищатися. Друге, в таких випадках відкликається посла. І це жест. І я думаю, що французька громадськість теж би задумалась, а чому ж це Україна відкликає свого посла? А пояснення таке. На абсолютно хибну і небезпечну, в тому числі для Європи, не тільки для України, поведінку президента Франції. Розумієте? Тільки так треба робити. Що Україна виграла б? Відносини з Францією, як і відносини з Німеччиною, і так безнадійно зіпсовані відомою розмовою Трампа Зеленського, яка відбулася в липні цього року. Коли, зрозуміло, така політика... Чи вже втрачати нічого, з вашої точки? Нічого втрачати, а можна втратити ще більше. Тому що, якщо така політика буде здійснюватися з боку Франції, так як це бачить пан Макрон, то Росія ще більше, так би мовити, буде заохочена для того, щоб тиснути на Україну, щоб її поглинути. Ми ж знаємо, яка мета Росії. Знищити Україну як державу, щоб її не було. Щоб тут був якийсь протекторат, щоб вона могла використовувати наші ресурси, бо вона розуміє, що імперія, як серйозна імперія, Росія не може існувати без фактора українського. І ми маємо це все нагадувати, розумієте, тут має наша дипломатія бути активна, наступальна. Що залишається Україні? Ізоляція? А це не ізоляція, навпаки. Розумієте, ще ж є ж громадськість. Якщо німці чи французи, вони не мають альтернативної інформації про те, що таке Україна, що там відбувається. Ну, по-перше, ми мали би завжди нагадувати всім країнам, і членам Ради безпеки, постійним членам Ради безпеки ООН, і членам Європи, лідерам Європи про те, що таке Росія, і ставити одну вимогу.
щоб Росія звільнила наші території, які вона окупувала. Іншого питання в нас не може бути теми розговорів, розмов з Росією. А далі вже відповідним чином показати всі ці матеріальні, так би мовити, втрати України в людях, в нашому економічному потенціалі, нанесення колосальних екологічних збитків, 1,5 мільйона втікачів, біженців внутрішніх і так далі. І такі документи я починаючи з 2014 року, кожен раз напередодні Генеральної сесії Асамблеї писав у Фейсбуці, що я сподіваюся, що нарешті, виступаючи в ООН, використовуючи трибуни ООН, Україна паралельно повинна би підготувати білу книгу результатів російської агресії, де документально на фактах показати Росію, її агресії і те, що ви думаєте, що багато країн світу розуміє, які ми жертви понесли? Та не всі розуміють, де та Україна. І розповсюдити таку білу книгу серед членів Організації Об'єднаних Націй. Така практика можлива, і це треба робити. Але, на жаль, жодного разу наш уряд, наша влада, наші президенти, в першу чергу, чомусь цього не хочуть робити і не хочуть чому? Слухати, що такі голоси чому? Лунаються. Чому, на вашу думку? Тому що в них сидить вірус малоросійства. Вони не відчувають сили, потенційної сили свого народу. Вони навіть не зробили уроків з того, що будучи кинута Україну, владою Україна перед агресом 14-го року, все-таки суспільство організувалося і зупинило російську агресію. І це не на перших етапах. І це не заслуга була влади, а саме суспільство, українських патріотів. Заплатили дорогою ціною, кров'ю найкращих з кращих. Українські патріоти рідко об'єднуються, як каже відома приказка, тільки перед смертю. Те, що відбувається зараз, як гадаєте, повинні об'єднуватися там противники Порошенка, прихильники Порошенка для того, щоб протистояти, от як ви зараз протистоїте, активно протестуєте проти мирних домовленостей з Російською Федерацією, які, на вашу думку, призведуть до капітуляції, втрати, остаточної втрати суб'єктності країни? Ви знаєте, чому українські патріоти об'єднуються? Тому що на Майдані там були люди різних поглядів, від лівих до правих, але в яких є, так би мовити, відчуття українськості. Але лінії розділу з'явилося з моменту Майдану значно більше, ніж було в 2014. І треба говорити правду. І треба говорити і президентську, що я написав перед там суботу і так далі, що не треба повторювати помилки Порошенка. Бо він пішов на порушення Конституції, ви ж пам'ятаєте, спроба піти на поводу Росії, виконувати її ультиматуми, Порошенко хотів змінити Конституцію, внести в Конституцію. Це не Порошенко хотів, це прописано в Мінських угодах. Україна в особі підписантів цих угод зобов'язалася зробити. А Радбез ООН зобов'язав країну неухильно цього дотримуватися. Порошенко подав, давайте по порядку, якщо пішло на то. У вересні 2014 року незаконно, я би сказав злочинно, абсолютно з порушенням Конституції і з чого ж таки можна було порушити, був ухвалений закон про так званий особливий статус окремих районів Донецької і Луганської областей. Страшний закон, який абсолютно суперечить Конституції. Конституції в нас зазначено. І коли ми приймали Конституцію в 96-му році, ми не просто так написали, ми розуміли, що ми робимо, що Україна унітарна держава. А особливий статус – це загроза змінити
конституційний лад в Україні. І Порошенко став на той крок хибний. Правда, він зупинився, злякався після трагічних подій біля Верховної Ради 31 серпня 15-го року. І далі вже не продовжував це, бо боявся. Ось. А нинішній президент, замість того, щоб робити висновки і пам'ятати, що Конституція – це насамперед його небагато повноважень Конституції. Але перше – бути гарантом дотримання Конституції. А дотримання Конституції – це насамперед самому не порушувати. І тому зараз балачки, що ми приймемо свій закон про особливий статус. Та особливий статус – це значить, що ми стаємо на зміну конституційного ладу з унітарної держави на федеральну, федеративну. Розумієте? І це перший крок. Дозволити Донбасу якийсь особливий статус – це перший крок федералізації України. Це початок руйнування України як цілісної держави. Це повинен кожен затямити, тим більше ті, хто йдуть до влади. Вони повинні пам'ятати. Я вам словами прихильників курсу влади зовнішньополітичного запитаю таким чином. А які варіанти? Хіба є варіанти за умови, коли Україна втратила абсолютно свою суб'єктність і вона опинилася в лещатах з одного боку Заходу, з іншого Росії, які спільно тиснуть на Україну, щоб вона робила хоч щось, щоб зупинити ту війну, яка теж не подобається. Правильно. Ми ж повинні огризатися. І наш уряд замість того, щоб шукати вихід з тої боргової ями, намагається розпродати українську землю, розрахуватись українською землею. Тобто найціннішим нашої території, нашим місцем буття. Нашою суб'єктністю, фактично, якщо пішло на то. Тому що без території немає держави, нація немає де реалізувати себе як держава. Замість того, потрібно було б бити на сполох і намагатися переглянути умови перед нашими кредиторами. Ті, яку Яресько загнала нас в таку пастку, що якщо навіть у нас буде зростання, так би мовити, економіки, то все нас буде забирати. Що більше 4% нас все буде забирати. І ми весь час будемо обдерті. Розумієте? Ми маємо право. І ми і таких прикладів дуже багато. Списували борги, пролінгували борги. А ну, пролінгувати на нормальних, так би мовити, цивілізованих умовах, а не на збірницьких. Але ніхто за нас цього не скаже. Якщо ми самі не будемо кожен день нагадувати і кредиторам нашим, і громадськості тих держав, і лідерам держав. І сказати, що вибачте, в нас таке-таке, тим більше в нас війна. Ви не бачите? Так ми вам показуємо. От стільки жертв, от стільки території захопило. От такі матеріальні збитки ми потерпіли. Ви особисто не втомилися кожній владі казати одне й те саме останні 30 років? А я нагадаю, що ви єдина людина, яка активно протестувала проти здачі ядерної зброї у 90-х. Тому людина, що яка я протестувала передбачав проти кожного президента, тому, і вважала, що наступний, знаєте, буде кращим за попереднього. Зараз вам не образливо, пані що ви Тетяна ще цієї весни казали, що найбільше зло – це екс-президент Порошенко. І вважали, що новий президент буде кращим за попереднього, не буде здавати національні інтереси. Я не так, зараз вам я не так казав. Я казав будь-що. Президент Порошенко показав неефективним керівником держави, виявився. Але головне буде вирішуватися на парламентських виборах. Ну, на жаль, передбачити, що наші виборці настільки недосвідчені, що будуть голосувати на парламентських виборах за ніщо і ні за кого. Тому що нема такої партії, як «Слуга народу». Я не хочу говорити. Ну, але є такі серіали, подобається багатьом людям, мільйонам людей, скажу, як показали ці вибори. Така наївна недосвідченість. Ну, плюс стома від політиків, знаєте, попередньої генерації. Основна маса, критична маса малоросіян своїми помилками спричиняється до того, що будуть платити всі. І ті, хто найбільший патріот, будуть найбільше
терпіти. Така наша доля. А ви питаєтеся, чи я втомився? Ні. І чому я виступав проти здачі ядерної зброї, проти передачі Чорноморського флоту Росії і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже багато можна говорити. Тому що я з такого, мене цікавила політика. І я пройшов університети політики, в тому числі в концтаборах на Уралі. І після того, але, ну, на щастя, вдалося вижити і брати участь в відновленні української державності. Ви розумієте, що якби таких групи депутатів-патріотів не було в першому скликанні Верховної Ради, то я дуже сумніваюся, чи Україна не стала б одним з суб'єктів Російської Федерації. Куди нас хочуть поступово тепер загнати наші недолугі малоросійські правителі? На жаль. Те, що якби зараз, вони хотіли... це краще, ніж те, що було ще півроку тому? Краще, не... краще воно не могло бути. Але з того, що нас завели, це погане. Треба шукати вихід, а не ставати на лапки і думати, як поетапно капітулювати і тільки дивитися, чи нам народ це дозволить, чи ні. Я бачу нинішню поведінку влади, що вона більше надіється на ворога, що з ним можна щось домовитись, щось випросити. Ну, випросити можна тільки рабство. Розумієте? І ті наші малороси, які для яких держава нічого не значить, то я хотів би сказати, навіть ті, хто вчинили кримінальні злочини і сидять в тюрмах України, то якщо Україна втратить свою державність, не дай Бог, то їх будуть возити в Сибір, на Далекий Схід, а там далеко гірші умови відбувати покарання. А це ж буде розпоряджатися наш старший брат, який понад 300 років тримав Україну в лапах своїх. Я думаю, що багато хто сприймає як певну таку фантасмагорію. То не фантасмагорію, це застереження для малоросів, які думають, що вони відсидяться і так далі. Отже, є люди, які не чекають, що вони відсидяться. Ми зараз включаємося з містом на Луганщині, Золоте, з якого завтра, можливо, буде здійснене відведення сил і засобів. Там було утворено штаб опору, так назвали ветеранські організації, націоналісти, своє об'єднання. З нами на прямому зв'язку Ігор Михайленко, позивний Черкас, екс-командир полку Азов, зараз, наскільки ми розуміємо, активіст, зараз перебуває в Золотому. Вітаю, Ігоре. Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Ігоре, сьогодні міністр оборони заявив про те, що люди дуже підтримують розведення сил і засобів, що ця підтримка досить щира. Тим не менше, ви залишаєтеся там. І є нарікання вже з цього приводу Кремля, який каже про те, що так звані нацбати зривають мирні домовленості, яких досягнули у Мінську. Як довго плануєте залишатися там? І чи дійсно відчуваєте підтримку мирних домовленостей з боку мешканців тих населених пунктів, де має відбутися розведення сили засобів? Дивіться, я от почну з того, що міністр оборони приїхав в той момент, коли на підготовлену публіку її підготував нинішній чи то очільник облдержадміністрації, чи то виконуючий обов'язків. Людина, яка має сумнівне прошле, минуле, яка приймала участь в буремних роках 14-го року, буремних подіях 14-го року, і дуже сильно проявляла не про українську позицію, а навпаки. І тому ця особа всі питання місцевої влади, які не виконує місцева влада по відношенню до місцевих жителів, зводив все до всі ці проблеми місцевих жителів, зводив до того, що це через обстріли, що це через те, що військові стоять і так далі. На місці, ну, зібрали людей, які, по суті, потерпають від обстрілів щоденних з сторони сепаратистів, яких повністю
наша місцева влада не підтримує в планах соціальних, побутових. В них немає, в них є проблеми з водопостачанням. Їм доводиться купувати 1.50 гривень за літр води питної. Їм доводиться своїм ходом добиратись до лікарень. Їм повністю не забезпечується там допомога від місцевої влади, місцевого самоврядування. І саме ці проблеми були викинуті на поверхню, як начебто це проблеми через присутність військових. Насправді це повний обман. Ми вчора ці проблеми почули, сьогодні приїхали до них з гуманітарною допомогою, яку нам допомогли зібрати волонтери Луганщини. І абсолютно зовсім інші були питання, підняті місцевими жителями. Вони задавали питання, чи можете ви тут залишатись, чи можете ви нас підтримувати, чи можете ви залишати, допомогти залишити військових. Якщо в нас буде підтримка української влади, українського уряду, ми, звичайно ж, не хочемо відведення війська. Навпаки, хочемо, щоб ці землі звільнялися. Отакі були така була позиція, по суті, місцевих жителів. Тут дуже Ігоре, великі проблеми. Даруйте, я вас все-таки хочу уточнити. Ви плануєте залишатися там, я маю на увазі ветерани, активісти, навіть якщо відведення сил і засобів відбудеться? Нас попросили місцеві жителі приїхати і захистити їх від того, що вони потраплять в сіру зону. Це дуже великі проблеми для місцевих жителів. Саме через те, що на сьогоднішній день у них хоч якась комунікація з Україною є, завтра вона може тупо припинитись. Банально припинитись, і тут не приїде жодна швидка допомога, туди не приїде жодний орган там силової влади, наприклад, той же самий правоохоронець. Бо це буде вже сіра зона, і позиції наших військових будуть далеко від цих домівок, де живуть українські люди. Тобто наші військові повинні будуть залишити цих людей на призволяще. І це взагалі неможливо допустити. Я все-таки уточню. Там знаходитись до тих пір, поки військова влада, вище командування військове і влада, тобто в лиці головного командуючого, не приймуть рішення залишити військових або повернути їх на старі позиції на сьогоднішній день, які знаходяться. В разі, якщо розведення сил і засобів таки розпочнеться завтра, як про це активно говорять у Золотому, ви будете залишатися там? Адже ви теж станете легкою здобиччю для диверсійно-розвідувальних груп і так далі. То силовики відходять разом з армією в таких ситуаціях. Ви залишитеся? Ми, звичайно, залишимося. І, по-перше, ми вміємо себе захищати. Ми там не будемо з голими руками. На відміну від великої кількості людей, які кричать про любов до України, ми озброювалися. Кожен з нас має гвинтівку на різну зброю. Ми будемо захищати себе від антиконституційних дій сепаратистів, які можуть прийти в це село, яке не буде контролюватися українськими військами. Чи готові ви до закидів, що саме ви станете причиною, підставою того, що буде зірвана зустріч в нормандському форматі у Парижі, яка очікувалася у жовтні цього року, і яка, як каже влада, давала примарний шанс на примирення з Росією? Я можу вам сказати так, що примирення з Росією не буде до тих пір, поки не буде відновлено державний кордон між Україною і Росією. До тих пір не буде жодного примирення. Росія буде відбирати в нас по кусочку, крок за кроком, метр за метром. Як це вона робила весь свій час на протязі всієї своєї історії, свого існування, в кожної країни, з якою вона межувала. Абхазія, Осетія, Молдова, зараз Україна, Афганістан, тому все приклад. Будуть переносити стовпчики на 5 метрів вночі, аби відібрати в нас маленький стовпчик землі. Ігоре, ви були командиром військового з'єднання в той момент, коли відбувалося перше розведення сил і засобів, так само в трьох ділянках. Станиці Луганській, Петрівському і Золотому. Це 2016-2017 рік. В 2017-му вже повернулися Збройні Сили туди. Що принесло тоді розведення Україні? Дивіться, на той час вони розведення ці не відбулися. На той час проукраїнська громада виставила
на тому тогочасному президенту, який на той час ту ж саму ж формулу ще мера намагалися втілити в життя. Ми, ну, проукраїнська частина населення підтримала українську частину населення і не дала можливість розведення військ. І тоді не відбулося розведення військ. Я більше вам хотів би нагадати історію про розведення військ після першого мінського процесу, коли 5 вересня 2014 року нам наказали вийти з Широкіного. І через 5 місяців сепаратисти з-під Широкіного обстріляли місто Маріуполь з градів і загинуло 30 мирних жителів. Це дуже важливий момент морального фактору армії. Ми не можемо на це не зважати уваги, тому що будь-яке розведення – це відхід назад, це відступ. І для моральної складової нашої армії це дуже важливий нюанс. Коли вона йде вперед, вона здобуває і вона перемагає. Коли вона відступає назад, вона програє і капітулює. І це треба розуміти, що армія захищає нашу країну в цілому. Якщо державне керівництво, головнокомандувач буде давати накази відступати, він дуже швидко втратить армію і підтримку армії, і підтримку народу. Ігоре, це дуже важливий момент моральний. Дякую вам, Ігор Михайленко, Черкас, другий командир полку Азов. Був з нами на прямому зв'язку з Золотого, де не так все добре зі зв'язком. Насправді, отже... Саме такі хлопці відстояли Україну в 2014 році. Саме вони перший удар прийняли на себе. Хотіла вам нагадати заяву міністра закордонних справ України Вадима Пристайка про те, що якби в Україні була, як він казав, нормальна армія, ми могли б покладатися на військову опцію в ситуації з війною на Донбасі. Але оскільки такої опції, за його словами, немає, ми мусимо покладатися на дипломатію і політичні методи. Як... Знаєте, я... Дуже дивуюся, що наш такий слабкий міністр. І він не має давати оцінку армії. Це не його компетенція. Ну, армія теж може сказати, що якби не такі слабкі дипломати, то нам би не довелося воювати. Абсолютно слабкі у нас дипломати. І, на жаль, сам Пристайко. Судячи про ті всі заяви і ті їх обіцянки, про що вони вже домовилися, так, за кулісами, втиху ще 2 вересня, що вже будуть погоджуватися з... формою Штайнмайера і так далі. Мене дивує поведінка головнокомандуючого начальника генерального штабу генерала Хомчака. Він бойовий генерал. І він мав би переконати президента, який нічого не розуміє в цих питаннях, що не можна цього робити, не можна ні на крок відступати. Ми на своїй землі, і ми відступаємо. Це значить, ми погоджуємося з окупантом. Тільки мирно ми самі то добровільно хочемо робити. На що розраховує Зеленський? Що він домовиться про щось з Путіним? Ну, це більше, ніж наївність. Він думає, що це панацея зібратися в Парижі. Ну, будуть викручувати йому... Путін разом з Макроном руки. Йди, здавайся, проводьте вибори. От маєте формулу Штайнмайера, проводьте вибори, імплементуйте закон про особливий статус, руйнуйте державу. Ну, не скажіть руйнуйте, а домовляйтесь про руйнування. Ну, у відповідь буду апелювати вам словами, знову ж таки, прихильників нинішньої влади про те, що, що залишається, кожне людське життя, воно важливе, і ми не можемо розмінюватися ними, якщо є, знаєте, можливість це домовлятися. Це демагогія. Немає можливості домовитись з тим, хто хоче тебе знищити і хто тебе нищить кожний день. І хто захопив твою територію. І не приховує, що... Вони не бачать України як окремої держави, незалежної держави. То можна тільки домовитись про капітуляцію, стати на лапки і здатись. Замість того, щоб мобілізувати суспільство, насамперед підтримати моральний дух, займатися своєю армією, займатися серйозно військово-промисловим комплексом. Я щось не дуже бачу це в нашого уряду і так далі. І насамперед морально, психологічно підготовити, що треба. І тільки ми, якщо ми не захистимо, ніхто нас не захистить. Якщо ми не будемо готові відстоювати свою землю, свої права, свою державу,
то ми приречені на поразку. Ну, невже це не зрозуміло? Я не розумію, чого люди йдуть до влади, які цього не розуміють. Міністр закордонних справ не втомлюється казати про те, що існує план Б, план С і план Д. Я ще раз закликаю генерала Хомчака. Не йди на поводу капітулянтів. Ти генерал, ти військовий. Ти знаєш, що таке війна. Не роби цього. Не лізь в політиканство. І не підігруй політикантам, капітулянтам. Не можна цього робити. Попередній керівник штабу Віктор Луценко. Можна застрелитися, можна піти в відставку. Але відстоювати дійсно принципи незалежності України. Попередній немає права Хомчак давати наказ на відступ на нашій території. Був теж військовим генералом. І теж воював. І, на жаль, тому мені прикро. Я не дивуюся від Зеленського. Він ні чорта не розуміє ні в зовнішній, ні в внутрішній політиці. Ну так склалося. Він цим не займався. Але такі, як Хомчак, мають їм говорити, якщо він не хоче послухати порад тих, хто ще живе, політики, які творили, які боролись за ту державу, які творили ту державу, які творили Конституцію. Він не хоче з нами говорити. Не нас так, небагато залишилося, але є. Він не хоче з нами розмовляти, він ігнорує. Хоча він, Зеленський, нічого пальцем не зробив для держави ще, а хоче вже її руйнувати. То такий, як генерал Хомчак. Так, я двічі публічно заявляв по ТРК «Київ», що я хотів би поспілкуватись з президентом. І мені є що, дещо йому сказати. А він хай би, можливо, я б сказав, кого вартує слухати? Чи тих нашіптувачів, чи з Заходу, чи з П'ятої колони, чи з Москви? Чи, може, тих, хто захищав ту державу, хто будував ту державу, хто боровся за неї? Може, так треба робити? А не треба брехати людям, що ми не капітулюємо. Та ви вже стали на шлях капітуляції, коли ви заявляєте, що ви готові творити новий закон про особливість. Особливий статус – це порушення Конституції. Жодна область не може мати особливого статусу. Ну, Крим мав? Це була автономна, це окрема тема. Не будемо вертатися, це може окрему тему, і хто це зробив, і чому це зробили. І давайте не будемо згадувати гріхи всіх, бо передачі для цього замало. Жодна область не має права на особливий статус. Є один одинаковий статус України як унітарної держави. І все. І крапка. Донецьк, Донбас чи частина Донбасу не є виняток. Чому це так важливо? Є багато федеративних республік, в яких досить сильна центральна влада. Варто згадати навіть Російську Федерацію, в якій центральна влада сильна, мабуть, як ніде. Це багатонаціональна імперія. Ну, не рівняйте це. І там, по-перше, справжньої федерації там немає. Там тільки вивіска. Німеччина. Подивіться, що вони роблять в Татарстані, що вони роблять з тими автономними республіками Поволжя і так далі. До речі, Україна мала б це використовувати. І міг би одне речення на захист цих поневолених народів, з яких знущається Росія, сказати своє слово. Це і морально, і це наш моральний обов'язок. І крім того, це політично вигідно. І це правильно політично було. Розумієте? Перш ніж ухвалювати особливий статус для Донбасу, чи не варто було ухвалити кримсько-татарську автономію для кримських татар, які позбавлені власної батьківщини? Ну, це давно треба було зробити, і це треба робити, і треба, по-перше, ще раз кажу, має бути одна вимога до Росії – звільнити наші території, захоплені частина Донбасу і Крим. Ніхто ж не згадує, ніхто ж не хоче говорити навіть про Крим. А говорить, чому, може, ми воду подаємо? А ніхто не каже, що треба скасувати. Я не чув, щоб в Верховній Раді хтось сказав, хоч підняв голос, що треба скасувати абсолютно абсурдний, антиконституційний, неправильний закон про особливу економічну зону Крим. Він не скасований. Що треба скасувати закон про Азовському морю, договір між Росією і Україною 2003 року, де ми погодились на співробітництво
Азовського моря і визнати внутрішнім морем. Ну це ж неправильно. Ви розумієте, ми таким чином позбавляємо себе захищати наші, так би мовити, водні рубежі і наші території, посилаючись на міжнародне морське право. Тому ми самі себе відрізаємо. Давно цей закон, Порошенко мав давно цей закон скасувати. Ну якщо він нічого не хотів робити 5 років, ну, то мав би цей сказати. А знову ж таки, якщо б він радився з тою патріотичною, справжньою патріотичною частиною суспільства і прислухався, то, мабуть, би і успіхи якісь були, розумієте? Чому влада так поспішає? Чим ви пояснюєте той поспіх, з яким вона взялася за питання геополітики? Тому що вона думає, що можна якийсь такий, знаєте, хиткий мир випросити і подобатись при владі. Бачите, от ми сказали, що буде мир, і буде мир. Є думка, що на виборах, які, якщо вони відбудуться, там переможе не проросійська сила, чи російська, так? А переможе партія «Слуга народу», українська партія перемогла в Україні на виборах. І таким чином країна буде зшита саме цим фактором. Я не хочу про «Слугу народу» говорити, бо такої партії немає. В тій партії є від патріотів до антидержавників, антиукраїнських. Це така, знаєте, такий коктейль з несумісності часом. Я не хочу навіть про це говорити. Про не може бути мови, навіть після виведення відразу російських військ з Донбасу, з окупованих територій. Потрібний час для санації. Для санації, так як це робилося завжди. Після Другої світової війни, пам'ятаєте, як чехи? Вони сказали, що тих німців, колаборантів і так далі, які пішли на співпрацю з Гітлером, вони їх випхали моментально. А в нас з подвійними паспортами, ну, і маєш російський паспорт. І так. Ну, я вже не говорю, ти всі, хто пішов служити, а ти кажеш, хто не вчинив злочинів, та хто служив в військових формуваннях, хто взяв на себе, натягнув камуфляж, це вже колаборант, він має відповідати за це. Розумієте? Не ті люди, не шахтарі, які працювали в шахті, не ті люди, які підметали вулицю, які там перевозили людей, не ті. Ці люди невинні, ці люди жертви. А ті, хто взяв зброю або пішов в адміністративні органи на співпрацю, вони мають відповідати. Хто кримінальну відповідальність нести, а хто політичну і адміністративну. Але ті, хто пішов на співпрацю з ворогом, насамперед не мають права голосу. Про які вибори говорять? Ну що, мене не розуміють, що хочуть? Легітимізувати анклав антиукраїнський, підпорядкований Росії, але незалежний і незалежний від Києва, але на утриманні нас з вами, наших платників податків. Це гірше, ніж війна, в якій щодня гинуть? Безперечно гірше. Чим саме? Тому що це загрожує знищення держави. А без держави, знаєте, що буває? Я не дарма сказав, що навіть нині, хто сидить в криміналі, але громадянин України, він має бути на державницьких позиціях щодо держави. Бо його потім повезуть туди, в Норильськ. І він там здохне в мерзлоті. Розумієте? Тобто всі зацікавлені мають бути в державі. Ну, багато хто ще не розуміє. Думаю, що без держави виживуть. В 30-х роках, в 32-33-му, скільки мільйонів знищено. Потім 46-й, 47-й. Ну, це безліч можна говорити на цю мешканці тему. Населених пунктів, де має відбутися розведення, звернулися до президента з проханням не відводити армію, оскільки так, тому без армії вони опиняться в цій зоні. Тому я обурений поведінкою сьогодні Хомчака, який бреше. Тому що ми бачили і по опитуваннях, і ми бачили це і на передачах, і так далі. Абсолютна більшість прифронтових тої смуги, з якою хочуть відводити, люди стривожені, бо вони чудово, вони знають реалії, що прийдуть і будуть їх переслідувати, як тільки почують українську мову, як побачать український значок, розумієте? Як побачать на руці тризуб, відрубають або голову, або руку.
і так далі, і тому подібне. Вони чудово знають. Тому Хомчак займається своїм ділом, а не лічить політиканство. Тоді залишиться генерал. Мали включити мешканців Золотого прямо зараз, але за останню інформацію бойовики обстрілюють позиції українських військових у Золотому. Ворог працює з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Ніякої тиші немає. А коли була? Так, поки що немає підтверджень ОБСЄ. Це інформація, яка з'явилася буквально щойно від наших редакторів. І важливий момент, намагалися зв'язатися з ініціативною групою, яка писала листа до президента з вимогою не відводити військових, оскільки вони гарант законності. І в разі перетворення цих населених пунктів на сіру зону, там не працюватимуть ні СБУ, ні правоохоронці, які стануть легкою жертвою для диверсійно-розвідувальної групи, стануть військовополоненими автоматично. Але люди вже сьогодні, погодившись ще напередодні, сьогодні злякалися і сказали, що не хочуть показувати своє обличчя, оскільки їм ще жити і в разі відведення Розуміло, також. Ми розуміємо, тому не треба маніпулювати. Але я би хотів, щоб на президента Зеленського прийшло прозріння. І ви знаєте, він би виграв і мобілізував суспільство навколо себе, якби сказав, так, я дійсно помилявся. Цього, очевидно, не слід робити. З нами давайте будемо спільно думати, як захистити нашу державу. Оце була би позиція лідера держави. А не ці хитрі штучки, які хочуть обдурити народ. І до чого це потім приводить, ми знаємо. Так само, як я в свій час попереджав, що що буде, якщо ми станемо безсилими. Як ми здамо флот, як ми здаємо ядерну зброю і так далі. Що, ніхто тоді не говорив, теж не прислухалися. Степане Ількович, сьогодні слухайте. Мусимо зараз зв'язатися з... значить, та інформація, яку я зачитувала про те, що відбувається прямо зараз обстріл, відео цього обстрілу є в телеграм-каналі «Останні блокпостні капітуляції». Це ті ветерани, які зараз перебувають в місцях розведення. І з нами на прямому зв'язку Наталя Воронкова, волонтерка, яка була буквально ось вчора в Станично-Луганському районі, брала участь в акції «Народ і армія». Армія єдині. Наталю, вітаю вас, чи чуєте нас? Вітаю. Отже, сьогодні військове командування України заявило про те, що люди дуже щиро підтримують розведення сил і засобів. Ви казали зовсім інше. Все-таки, яке співвідношення настроїв людей на Луганщині? Скільки там за, умовно кажучи, скільки проти розведення сил? Хто чекає, щоб українська армія відійшла? Хто навпаки боїться цього? Давайте я поясню. По-перше, звичайно, давайте почнемо просто зі звичайних військових. Всі військові, з якими я зустрічалася від Станиці Луганської до Золотого, куди я доїхала, до Золотого 4, про те, яке йдеться мова про наступне розведення, ні один військовий не сказав, що він підтримує думку про розведення. Це особиста думка кожного військового. Звичайно, вони як військові не можуть це сказати публічно, але в приватних розмовах вони всі мені казали одне і те саме. І це думка, на яку не можна не зважати. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про те, то дуже цікава ситуація склалася в ці два дні, коли я була в Золотому. Перший день були мешканці, і більшість мешканців була, яка проукраїнські настроєна, так? І от вони якраз і бояться залишатися. Вибачте, але, наприклад, жіночка, яка має двох синів, які служать у лавах ЗСУ, які є військовослужбовцями, а вона живе 50-100 метрів від супротивника. Звичайно ж, вона боїться залишатися. Звичайно, вона розуміє, що коли відійдуть наші війська, то її захист ніхто не надасть. І коли приїхала поліція до цієї проукраїнської частини Золотого 4, почала розказувати, що вони будуть їздити і вони будуть надавати, ну, скажімо так, охорону патрулем, але патруль, розумієте, буде працювати, по-перше, з 7 до 3 і з 3 до 23.00. Але з 23.00 і до 7 ранку, ви розумієте, що ніхто в Золоте під обстріл не приїде, якщо там буде обстріл. Крім того, зараз вже існують вулиці, така як вулиця Вольна, це і так називаємо хутор Вільний, його по-іншому називають місцеві, куди поліція зараз вже не доїжджає, тому що це зона обстрілу. А якщо наші військові відійдуть, то ще більша частина Золотого буде так само знаходитися у зоні ураження.
Тому це маніпуляція. Як на мене, це моя особиста суб'єктивна думка, що поліція буде там спроводжувати охорону. Крім того, якщо ми говоримо про праву сторону від КПВВ, це Катеринівка, 122 будинки відійдуть у так називаємо сіру зону. У сіру зону це демілітаризована зона. Поліцейські, як інші будь-хто, не мають права заходити зі зброєю. Скажіть мені, будь ласка, якщо о 12-й ночі поступить виклик від мешканців Катеринівки з цих 122 будинків про те, що їм щось загрожує, невже поліцейські будуть ризикувати собою або своїм особистим складом? Командир, наприклад, чи буде ризикувати і їхати туди просто з дубинкою, так, або там просто з газовим балончиком. Ну, це смішно, зрозуміло, що цього теж не буде. Тому це дуже велике питання. Людям не показали, куди будуть особисто, щоб от їм сказали і назвали лінію. От на цій вулиці будуть тепер там окопи військових. І от сюди ми відходимо. Як на мене, думку людей трохи маніпулюють. А та частина, яка зібралася на наступний день, це була якась трохи, ну скажімо так, я навіть не проукраїнське, це так м'яко дуже сказати, настроєна. Це ті люди, яких зібрав голова військово-цивільної адміністрації до приїзду військового командування, правильно ми розуміємо так, вас? Так, абсолютно, абсолютно. Там є така Демиденко Інна, вона очолює всі золоті, і в мене якраз питання в першу чергу до неї, бо збирала людей вона. І от зібралися люди, по-перше, дуже похилого віку, це ті люди, які не мають доступу особливо до інформації, і ці люди кричали, що по нам стріляють українські військові, вони були дуже агресивно налаштовані. Вони мені навіть кричали, що я там провокатор і так далі. Я питаюся їх, про що я провокую? Я вам кажу, знайте спочатку, куди відведуть військових. І тоді розумійте, які будинки будуть у вас у зоні обстрілу, які не будуть. І тоді приймайте рішення, чи ви проти розведення, чи ви за розведення. Вони навіть не слухають, вони кричать, треба забрати військових за 20 кілометрів аж за Лисичанськ. Треба, щоб тут було тихо, тоді тут все буде нормально, нам треба відкрити міст. В них ну абсолютно інші мотиви, як на мене, і вони зовсім тому, коли міністр оборони і все військове командування підходить до них і каже, що це актив села, вибачте, але ну я скажу, напевно, грубо, сєпарський актив села, який не проукраїнський настроєний. Невже ми будемо приймати рішення на основі думки цих людей? Якщо люди не за українські війська, якщо вони обзивають, я вже не буду казати вам ті нецензурні слова, які вони казали, куди треба йти військам. Треба забрати зарплати у військових, треба їх в шахту. Ну там дуже негативні настрої в цієї купки людей, які були. Або вони кимось так були налаштовані, або це їх особиста думка. От я не розумію. Військове командування чомусь не захотіло поспілкуватися навіть з проукраїнськими. Навіть собі дозволяло ну, деякі негарні речі. Я пізніше, я вже на прес-конференції розкажу ті речі, які вони дозволяли говорити про українських, про українську частину населення Золотого, яка настроєна за Україну і яка боїться за своє життя. Керівництво, я розмовляла з Юрієм Михайловичем, на жаль, не пам'ятаю прізвище, це перший заступник Комарницького, очільника Луганської області, і я запитувала, якщо будуть люди, які захочуть виїхати, які будуть боятися за своє життя, чи можете їм забезпечити перше автобуси, друге житло, третє роботу? Бо люди повинні не куди-небудь, аби куди-небудь їх викинути тобто, і виїхати. Плану евакуації немає. Чи що? Плану евакуації населення в разі необхідності немає. Ні, абсолютно немає. Вони мені Наталю, сказали тільки, Наталю, мусимо... покажи мені ці підписи, ми з ними розберемося. Але вибачте, це звучить як загроза. Як загроза. Тому, звичайно, я підписи показувати не буду публічно цих людей. Наталя Воронкова, волонтерка, щойно звідти, була з нами на прямому зв'язку. Останнє моє питання до вас, буквально якщо вкладатися в 30-40 секунд буде чудово, то що людям залишається? Протестувати аж до майданів чи не передчасно? Я хочу, щоб влада опам'яталася. А ще раз звертаюся публічно, хто чув? Донесіть генерала Хомчаку, щоб він йшов і переконував свого верховного головнокомандувача, що не можна робити таких стратегічних помилок. Ні кроку тої землі, яка не займана ще окупантами, не можна її відступати. Ну це помилка, це очевидно всім, навіть не військовим. Не можна цього робити. Розумієте? Мир не випрошують.
що залишається людям, якщо все-таки політичних влада... домовленостей досягнуто і влада впевнена в своєму рішенні? Влада не, чи не передчасні? Влада не може бути впевнена, якщо не хоче, щоб її не викинули на смітник, бо якщо вона не пам'ятається, то її викинуть на смітник. І скоріше, ніж Януковича викинули. Я би не хотів цього, нам це не потрібно. Але невже вони, знаєте, не хочу вживати певних епітетів, які прийшли до влади. Невже вони цього хочуть? Чи вони думають, що вони всіх обхитрять, чи залякають, чи що? Ну, таких, як я, чимало є, так? Мене ж не злякає. А є таких мільйони в Україні, яких не залякаєш. Дякую, Степане Ігоровичу. Останній радикал української політики. І не знає, що робити, то може своєю персональною зброєю застрелитись. Але зраджувати Україну, пане президенте, нема права. Ніхто не має права. Ні президент, верховний головнокомандуюч, ні головнокомандуючий Хомчак. Застрілитися можете, якщо не здатні виконувати свої обов'язки. А зраджувати Україну – ні. Дякую вам, Степан Хмара, вічний радикал української політики, герой України, депутат першого, другого, четвертого скликань і дисидент. Патріот, український патріот до смерті. Патріот до смерті. Дякую вам. Сьогодні на цьому ставимо крапку. Побачимося рівно за тиждень. Дякую, що нас дивилися.